За останні дні користувачі соціальних мереж закликають буковинців не бути байдужими і активно долучатися до такої акції, аби порушників правил дорожнього руху і пішоходів, і водіїв робити їм зауваження і вплинути якимось чином на цю ситуацію. Якщо проаналізувати статистику України і Буковини, зокрема, то вона є вражаючою. Страшна статистика ДТП, страшна статистика загибелі дорослих і дітей на наших дорогах. І все через нехтування правилами дорожнього руху. Чому активізувалися користувачі соціальних мереж і як можна законними методами водіїв примусити дотримуватися правил дорожнього руху? Про це не тільки сьогодні ми говоримо в прямому ефірі студії А3. Наші гості сьогодні – Віктор Патерак, командир роти управління патрульної поліції Чернівців, Олександр Погодін, голова громадської організації «Твоя ініціатива», Тетяна Чупюк, інспектор роти управління патрульної поліції Чернівців, Любов Свіриденко, голова громадської організації «Чернівецьке товариство інвалідів «Мрія». І буквально за кілька хвилин до нас приєднається Григорій Мазурашур, директор Чернівецького обласного центру фізичного здоров'я, населення, спорт для всіх. Працюємо ми в прямому ефірі, то глядачі теж можуть бути учасниками нашої програми, мають можливість телефонувати, ставити свої запитання за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх телеекранах 4501, 4502 і 4503, 050, 051, 4501. Чому ми маємо таку страшну статистику ДТП на наших дорогах? Маємо достатню кількість поліцейських, маємо достатньо законних методів, маємо достатньо високі штрафні санкції і маємо жахливу статистику ДТП і смертей на наших дорогах. Яка основна причина? З чого ми і розпочнемо? Слово патрульним поліцейським. На мою думку, основна причина – це відношення безпосереднього водія до своєї безпеки і до безпеки інших учасників дорожнього руху. Інша – це нехтування правилами дорожнього руху і безпосереднє їхнє некомпетентне відношення під час водіння транспортного засобу. Це ігнорування паска безпеки, це користування засобами зв'язку, тобто мобільним телефоном. І всі ці моменти, вони призводять до таких, так би мовити, трагічних моментів. Якщо говорити про статистику, то з початку року по сьогоднішній день ми маємо сумні цифри. Всього ДТП у місті Чернівці сталося близько 1300. З них 90%, тобто 1200, це були ДТП без травмованих, і 10%, більше 120, вони були з травмованими особами. І з них 17 людей загинуло. Тому для нашої області це є дуже великим показником, і ці цифри дуже лякають. І остання подія, яка трапилася, найжахливіша, яка сколихнула соціальні мережі і всю нашу область, це ДТП, яке трапилося на мікрорайоні. Загинула дівчинка 19 років. І вже, на жаль, нічого неможливо повернути. Водій прийшов у відділок поліції, він через декілька днів, його ми не змогли знайти в ніч того ДТП, але наразі вже з ним працюють правоохоронні органи і будуть оголошувати йому підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Чому так знахабніли водії? Чому? В чому? Основна проблема, до нас приєднався Георгій Мазурашу. Вітаємо вас в нашій студії, директор Чернівецького обласного центру фізичного здоров'я, населення, спорт для всіх. Ми вас запросили, Георгію і Олександра, оскільки ви в соціальних мережах закликали вплинути якимось чином на водіїв. Звісно, ваші методи, які ви запропонували, вони досить цікаві. Олександр, ви запропонували наздоганяти, і, ну, десь, оскільки ви спортсмен, можливо, у вас є можливість силою, ви закликали всіх спортсменів якимось чином вплинути на ситуацію, аби не забирали водії через нехтування правил дорожнього руху життя. Але все ж таки, є ж законні методи, силою проблему не вирішити. Чому саме так ви запропонували і закликали користувачів соціальних мереж вплинути на ситуацію? Ну, да. Олександр, да. Ну, я, по-перше, добрий вечір. Я не закликав вирішувати питання силою, а я все ж таки закликав вирішувати питання більш культурною і такою
пояснювальною роботою, тому що випадок, який стався особисто зі мною вчора, і навіть стався схожий випадок сьогодні, те, що люди, молоді люди, досить молоді, скоюють порушення правил дорожнього руху, і вони при цьому признають це, що вони порушили його, і кажуть, ну я порушив, але ніхто не бачив, і я поїхав далі. Так сталося от на вулиці Лесі Українки, прямо біля школи, декілька автомобілів, і так само я стояв на світлофорі, червоне світло було, і автомобіль марки Volkswagen об'їхав зліва всю чергу, став і поїхав далі на червоне світло. Переді мною було 4 автомобіля. І мене здивувало більше того. Це те, що сталося таке резонансна подія з дівчиною. Перше, що мене якби обурило, і друге, те, що переді мною було 4 автомобілі, ніхто не зреагував. І я від початку Лесі Українки, майже аж біля перехрестка Кошового, зупинив цей автомобіль і питаю, що, ну чому саме ви так зробили? Зі мною розмовляв хлопець, ну приблизно 20 років, а він таки відповів, що я бачив, що червоне світло було, але я подивився, що нікого немає, поїхав. Добре, ви сказали, що двох водіїв, ви зупинили з ними, поговорили, ну здогадуюся, якими методами вони вже порушувати не будуть, але це не вихід. Не вихід, а. Я, в принципі, запропонував жартома, скажімо так, в соціальній мережі такий флешмоб для спортсменів-єдиноборців. В першу чергу, тому що вони, як кажуть, мають можливість десь більш переконану мовою порушників. Ну, кожного водія не наздоженеш. Так, але звісно, що ні. Просто є така річ, як підсвідомість. І у мене, насправді, була ситуація, мені розповідали таку ситуацію. І, до речі, це був не спортсмен, але просто людина свідома, яка так в схожій ситуації наздогнала, поговорив, той нахабно відповів. Ну, було там далі. Той, що відповів нахабно, йому було неприємно далі, тому що він постраждав. Але я не засуджував тій ситуації людини, яка застосувала силу. Тобто він наздоган, як Олександр, спокійно там запитався, сказав, що ти не правий. Той нахабно відповів, він йому там, да, його мовою, скажімо так, відповів жорсткіше. Тому що якщо водії будуть десь на підсвідомості тримати те, що ззаду може їхати там боксер, який наздожене і, вибачте, настріляє по голові за те, що він просто не правий по-людськи, по-життєвому, по правилах, зрештою, то я думаю, що відсоток порушень буде трошки менше. Але чому водій, який знаходиться ззаду, будь-який, не обов'язково спортсмен, не викличе патрульного? Не завжди, це не вихід? Не завжди можна встигнути. Я, до речі, іноді практикую. Наприклад, до чого ви не викликали патрульного? Причина проста. Перша. Що би я пояснив патрульним, що він порушив, це було б зі з моїх слів. Якщо б у нас, наприклад, в більшості, наприклад, де школи чи активні світлофори стояла відеокамера, так, це можливо сказати, плюс я є свідком, який каже, що це було. А так цього немає, і це вже питання до влади, до поліції. Я готовий відповісти на вашу репліку у зв'язку із тим, що це тільки ваші слова. Я скажу, що ваші слова дуже вагомі, вони дуже мають великий вплив на це. Любий громадянин України, він має право звернутися до правоохоронних органів із заявою. І ваше пояснення, прикріплене із заявою, це є законною підставою до притягнення до відповідальності даного громадянина. А вже в судовому полі він може сперечатися, чи ваші слова потім вже можна залучати інші докази, вже шукати відеонагляд на перехресті, на якому він порушив, і вже в правовому полі він може сперечатися. Але сам факт притягнення його до відповідальності, він може бути зафіксований. Але, дозвольте, я закінчу, є одне «но». Це особистий час кожного. Це особистий час. Я розумію, що профілактична бесіда, яку проводили ви з ним, вона займає 10 хвилин. Доведення цього всього до притягнення людини до відповідальності у вигляді постанови – це близько години. І ці часові рамки, вони в першу чергу, як на мою думку, вони грають велику роль. Я думаю, що навіть не тільки це, а те, що щоб це сталося, по-перше, треба знову-таки догнати автомобіль і його затримати. І тут же виходить питання конфлікту, то, що казав пан Георгій, що людина, яку затримали, а це зробив свідомий громадянин, скажімо так, то він теж не хоче залишатися, він буде намагатися поїхати далі.
І тут же конфлікт може стосуватися вже людини, яка зупинила, і людини, яка порушила. Так, пані Любов, ми вас запросили не просто так до нашої студії, до цієї бесіди і розмови, тому що ви одна з перших в соціальних мережах теж порушили тему. Ми зараз обговорили гарячу тему, яка сталася буквально вчора, позавчора. Але ви, я боюся зараз в часі помилитися, дуже давно звернули увагу і користувачів соціальних мереж, і влади на те, що водії порушують, вони не пропускають людей з обмеженими фізичними можливостями, що вони себе нахабно поводять на дорогах. Ваша організація громадська, яку ви очолюєте, дуже часто такі порушують проблемні питання і актуальні питання. От що сьогодні робиться на наших дорогах? По-перше, всім доброго вечора. Як ви знаєте, я очолюю громадську організацію, яка опікується людьми з інвалідністю, які переважно пересуваються на інвалідних візках. Кожен другий з нас попав в дорожньо-транспортну пригоду. Або через те, що водій був п'яний за кермом, або порушив правила дорожнього руху, тобто перевищив швидкість, або навіть на пішохідному переході збиває людину. В першу чергу, коли ми переходимо дорогу, ви бачите прекрасно, які в нас вулиці, які в нас прокладена бруківка, коли наші колеса попадають поміж каміння, і ми не маємо можливості вчасно перейти на зелене світло. Коли ми застріваємо посеред дороги, водій їде, звичайно, він вже починає маневрувати своєю машиною, він хоче, звичайно, поїхати вже на те світло, яке для нього призначено, але він бачить, що людина стоїть посередині дороги, і вона не може рухатися далі, тому що в неї є бар'єри, перешкоди на шляху. Ми про це говоримо неодноразово. Ми звертаємо увагу на те, що коли навіть переключається світло і бачите, що людина ще не перейшла дорогу, майте трішечки терпіння, тому що нещасний випадок може статися з кожним. І ми повинні бути упередженими, так само, як і пішоходи, так само і водії. Один до одного повинні бути вічливими. Що може змінити, на вашу думку, свідомість водіїв, які порушують свідомо правила? От Олександр, Григорій розказали приклади, що після такої бесіди водій, який порушив, він не відмовляється від цього, що він порушив, але відноситься до цього дуже легковажно. Ви знаєте, я вам скажу відверто, якщо водій не потрапив в травматологічне відділення або обласної лікарні, або міської, він не буде мати співчуття до тієї людини, яка сидить в інвалідному візку. Я сама водій, і я знаю, що це таке. Я згоден з вами. Ви розумієте, навіть ті методи, які жартома запропонував Георгій і кожен із свідомих чоловіків, вони можуть їх застосовувати. По-перше, вони неправомірні, це перше. По-друге, оцей, все ж таки, я рахую, що більшість людей мають якусь свідомість, осуд, і якщо хоча б так от привселюдно осудити, бо ви бачили в соціальних мережах запис, який я поклав, що немає доби, вже зробило більше 250 репостів. Тобто, вже деякі навіть сказали, що ми бачили цей автомобіль, який неоднократно порушує. Ви виставили фотографію, все як має бути, ми показали це в нашому анонсі. Ось, тому така робота має проходити постійно, але це ще є питання, те, що на даний час досить велика кількість молодих людей, 18 років, 19, сіли за досить дешеві автомобілі, які, по-перше, не цінять ці автомобілі. І, по-друге, вони розуміють, якщо щось стається, я автомобіль лишаю і кажу, моя хата з краю, потім ще ви в судовому порядку досить важко довести, що це був саме він за кермом. Тому є і це певна проблема. Це насправді так? Патрульні? Важко сказати. Вони – це молоде покоління, зараз навіть керують автомобілем, дивлячись з практики, ми зупиняли, також керують так, правий, безперечно. Керують 16 років, 17 років, точніше, вони не повинні керувати, не мають права. Проте вони їдуть повільно, більшість. Вони їдуть повільно, так, щоб їх не зупинили. Проте ми все-таки виявляємо за технічну несправність, спілкуємося. І ведуть дані особи себе куди толерантніше, куди якось зрозуміліше, вони більш усвідомлюють ту небезпеку. Не зрозуміла. Водії неповнолітні. Проте вони спілкуються і усвідомлюють, що вони повинні так, їхати Олександр по правилах. Що вони порушують? Вони порушують. Я думаю, що ми говоримо про різні категорії людей. Про різні категорії. Я просто веду до того, що особи, це все залежить від правосвідомості, від свідомості людини, розумієте? Я думаю, що тут вік не має значення. Так. Має значення в правовому полі, тому що дані особи не мають керувати. Але якщо брати з погляду те, як вони відносяться до
саме руху по дорозі, як вони відносяться до ДТП, як вони сприймаються, вони сприймають куди адекватніше і усвідомлюють більше, ніж водії зі стажем, які впевнені в собі і роблячи певні маневри або рухаючись впевнено по дорозі, скоюють більше правопорушень, ніж недосвідчені водії у більшості випадків. Тут, я думаю, що Олександр звертав увагу на ті автомобілі, знамениті теж на литовських і інших номерах. Так? Тобто ті, які не зовсім, можливо, узаконені у нас до кінця. Тобто, і я взагалі дивуюся нашій країні, нашим реаліям, як може бути таке, що як ми допустили, що у нас таке правове поле, що може людина заїхати, комусь віддати машину, і невідомо, хто їде на тій машині, потім відбувається щось неприємне, і не знати, як каже Олександр, лишив машину, пішов, ми не знаємо, не можемо знайти. Це нонсенс. Тобто, в будь-якому разі мали би урегулювати це, щоб чітко було ясно, хто на цій машині їде. Власне, і того порушника тої страшної трагедії, яка сталася на проспекті, вирахували завдяки тому, який був власником автомобіля, не сказав, кому передав. Але буває багато ситуацій, коли взагалі неможливо вирахувати, хто їхав на тій машині. Хто здебільшого порушує правила дорожнього руху? Водії на іноземних номерах чи вітчизняних? Ви можете сказати? Якщо брати до уваги статистику, то на іноземній реєстрації з 1300 ДТП, які сталися у нас з початку року, то 25% – це автомобілі на іноземній реєстрації. Це не 50 і не 70. А скільки машин в відсотковому варіанті, скільки машин на іноземній? Тобто у нас є загалом 100% машин, скільки з них на іноземній? Не готові вам дати відміну. Зараз, мабуть, ці цифри не скажуть, але саме мене цікавило, скільки з них скоїли ДТП на іноземній реєстрації – 25%. Це може бути великий відсоток, якщо 10% машин на іноземних номерах, то 25% – це великий відсоток. Звичайно, якщо від загальної кількості. Так. Я розумію, про що ви говорите. Ми маємо телефонний дзвінок. Будь ласка, приєднуйтеся. Так. Доброго дня. Вітаємо вас. Я проживаю в Кіцмані, досить часто буваю на зупинці дріззавод. Так. І от у нас кажуть, що дуже часто водії винуваті, але я хочу сказати, що там не тільки водії винуваті, винувата ще також наша поліція. Там магазин «Наш край», «Атлас» і далі дріззавод. Весь встелений машинами, весь тротуар. При цьому проїжджають поліцейські машини, не одна, тому що стоїш, чекаєш тролейбуса, бачиш, що проїжджає не одна. Жодна поліцейська машина на це не реагує. Ззаді йдеш по тротуару, ззаді тобі сигналить водій, матюкає тебе, щоб ти йому уступила дорогу. От як бути в таких ситуаціях? На кольці буквально справа, як їхати зупинка тролейбуса вже в місто, там стоїть поліцейська машина, тротуар біля «Атласа» застелений машинами, ноль, ніякої реакції. Слухайте відповідь. Дозвольте, я відповім на дане запитання. З приводу припаркованих автомобілів на тротуарі, згідно правил дорожнього руху, якщо є 2 метри для проходу пішохода, то він фактично не порушує правила дорожнього руху. Це у загальному. Якщо говорити конкретно про дріжджзавод і про магазин «Атлас», з приводу якого слухач телефонував, я готовий вам відповісти. Так само відповім з приводу ситуації, яку описував Олександр. Це все ваш особистий час, це все ваше особисте бажання довести дане правопорушення до кінця і притягнути даних осіб. І приїжджаючи туди, реагуючи на дане правопорушення, водії також, там більшість з них таксисти. І вони, буду відвертий, вони в своєму роді також хитріші. Вони припарковують транспортний засіб таким чином, що ми починаємо вступати з ними в спір з приводу їхнього порушення або їхнього непорушення. Поведінка їхня є адекватною, і вони не чинять працівникам поліції злісну непокору. Але це іще наш час, під час якого ми можемо ще комусь допомогти, ми можемо почекайте, когось дійсно… От телеглядачка запитала конкретно, що їй робити. Ви кажете про особистий час, тобто ви зараз натякаєте на те, що якщо людина хоче з цим боротися, то вона мусить потратити свій час. Ну, це об'єктивно так, і реально. Так. Але якщо вона викличе поліцію, ви нічого не зробите? Ні, якщо вона викличе поліцію, як по процедурі, алгоритму, яке я пояснював Олександру, тоді ми зможемо по факту відреагувати на дане правопорушення, і людина буде свідком, який буде підтримувати позицію притягнення до відповідальності з нашої сторони. І тоді уже водій подумає на наступний раз, яким чином він буде себе вести саме в тому місці. Тобто потрібно викликати поліцію, дочекатися її?
Так точно. І довести справу до кінця. Так точно. І тоді ситуацію можливо змінити. Тоді її можна змінити. Не дзвінком з приводу нашої бездіяльності, а конкретної твердої громадської позиції, яку готові відстоювати до кінця. Слухаємо далі запитання. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаю. Петро Васильович Петраш, село Сухолечів, Кисловодського району. Тільки що поліцейський сказав неправду. Він із-за цього робить собі лице, що ніби він працює. Я розказую конкретну ситуацію. Є на тротуарі стоїть кафе, кофе, та машина, що продає кофе. Пішоходам не треба пройти. Чоловік визиває її поліцію, три рази визивав, і вони не приходять. Мало того, визвав цей поліцей, цей, що кафе продає, визвав всіх больниці скору і не назвав себе. Скоро приїхала і так далі. Тепер конфлікт буде. У п'ятницю там адміністративна комісія засідає і так далі. Його будуть подавати на суд, і ви в тому числі будете відповідати за це, що ви не приїжджаєте на цей конфлікт, що на тротуарі робиться, а люди не мають де проходити. І ви приїжджаєте, у вас є між машинами сотні поліцейських. Я лише бачу, там одні поліцейські приїхають, і ні одна не дає зауваження там, що на тротуарі продає кофе. Кофе має продавати або, якщо він хоче, на стоянці платити за стоянку, і або на базарі. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Будь ласка, ваша відповідь. Тетяна, розумієте, це дуже таке болюче питання, тому що точка Дріж, завод, Атлас, так, це ажіотаж людей. Цей автовокзал поряд, там людей багато. Тому... Велике скупчення людей. Так, велике скупчення. От з приводу цих точок, так, кавоматів, машини з кавою, так. Вони вибирають собі дозвіл з міської ради, розумієте? Вони не встановлюються з нашого дозволу. Ми би раді допомогти, ми можемо попросити їх звільнити, якщо вони порушують правила дорожнього руху. Якщо вони заважають руху. Якщо вони заважають правила дорожнього руху, ми спілкуємося з ними вже в якості правопорушник-інспектор і вирішуємо питання. Якщо вони показують нам документи, які дозволяють їм у правовому полі стояти там машиною, тобто кавомат, вони не перешкоджають згідно листочка, так? Ну, є печатки, є все завірено, з дозволу, з рішення. Тобто ви їх перевіряєте? Звичайно. Ну, ми перевіряємо. Дивіться, ми не можу сказати, що ми контролюючий орган, так, тому що кожен ні, ну якщо ви бачите, що вони на тротуарі, ви підходите до них, ми перевіряєте, що вони там роблять. Дивіться, заявила людина виклик, ми реагуємо на виклик. Як в ході просувається вже реагування на виклик, уже по ситуації, розумієте? Патрульна, тобто по ситуації не завжди ви можете довести, що вони порушили. Звичайно. Звичайно, не завжди, тому що це стосується компактності нашого міста, дозволу, де саме структурності нашого міста, як розміщення. Дуже багато і дуже чималу кількість програм ми присвятили темі облаштування дорожнього руху, розмітки дорожніх знаків. Ми сьогодні намагалися запросити з Чернівецької міської ради відповідальних в департаменті житлово-комунального господарства. На жаль, вони сьогодні не мали можливість до нас завітати, аби поцікавитися взагалі, яка ситуація, яка є процедура, оскільки і громадські активісти, і патрульні поліцейські нараз говорять про те, що чимало ДТП стаються саме через... Можливо, суперечливість або ж неврегульованість, неузгодженість встановлення тих же дорожніх знаків через відсутність тої ж розмітки, яку ми з вами практично не бачимо на наших дорогах. Що робити з цим? От що робити з цим і наскільки це впливає на безпеку дорожнього руху, пані Любов? Ви з цього почали, так, свою розмову. На останньому засіданні комітету доступності ми підняли питання про те, що кожен пішохідний перехід має бути промаркований білою фарбою, має бути нормально освітлений, тому що такий більш зимовий, осінньо-зимовий час не завжди вулиці освітлюються, і внаслідок цього стається ДТП. Те саме ми говоримо про те, що на зрізах пандусів, тобто на центральній площі, на вулиці Шкільній, і взагалі в центрі міста, ви бачите, досить багато є змін, поробили зрізи пандусів для того, щоб маломобільні верстви населення мали можливість нормально пересуватися. Але ми бачимо, є такі порушення, де паркується автомобіль, і людина на візку, звичайно, не може перейти дорогу. Якщо би сказати, бути відвертою такою, то за цей рік, ну, напевне, викликів 20 особисто я робила.
Патрульних? Звичайно. Приходили, складали припис, постанову писали. Навіть були такі випадки, що викликали, коли біля міської ради збирається досить багато транспорту накопичення, паркуються там наші депутати навіть. І ми мали таку можливість викликати поліцейську патрульну службу, запросити депутата з міської ради, і щоб він забрав свою автівку. Наразі не було складено постанови, але він пообіцяв, що більше таких порушень робити не буде. Коли я вже другий раз його побачила, він, звичайно, то швиденько машину прибрав і, як кажуть, втік з місця так, події. Ви на водії краще, ніж поліцейські діяти, виходить? Ну, виходить інколи, що так. Що хотіла саме цим сказати? Промаркований пішохідний перехід має бути правильний, має бути чітко визначена розмітка на пішохідному переході. Якщо він стертий, якщо він змитий дощами, снігом, там його, звичайно, немає. І в основному зараз ви бачили, що тільки не здалася вулиця Богдана Хмельницького в експлуатацію, прилеглі пішохідні переходи, вони є не промарковані. І завжди на них стоять автомобілі. Я це вже писала на Фейсбуці, що дійсно людина, в якої є знак з інвалідністю на автомобілі, вона не має також права порушувати правила дорожнього руху. Тому що, коли людина рухається на візку по тротуарі, вона має перейти дорогу в належному місці, але коли там стоїть автомобіль, це вже є перешкода, це вже є бар'єрність для таких людей. Ми маємо бути ввічливими, в першу чергу, до себе. Як кажуть, українець починається з кожного, і якщо ми будемо, пішоходи, порушувати правила дорожнього руху, то що ми можемо вимагати від водіїв? Якось воно має бути злагоджено. Ви зверталися до Чернівецької міської ради, відповідного департаменту, відділу, там є спеціальна комісія, яка вивчає ситуацію, займається цими питаннями, і що? Звичайно, ми обговорюємо ці питання на комітеті і міської ради, і обласної ради, і, звичайно, залучали вже представників патрульної поліції на наше засідання, проводили роз'яснювальну роботу. Те саме стосується навіть не тільки тих водіїв, які мають власний транспорт, це стосується і водіїв, які перевозять у громадському транспорті для того, щоб вони паркувалися нормально на відстані парковочного місця, посадочного місця, щоб людина на візку могла самостійно потрапити в транспортний засіб. Ну і що? Але наразі зараз ми також були на нараді у автобусно-тролейбусному підприємстві Іванічика, який зобов'язав свій особовий склад наказом про те, що коли люди бачать людину на візку, вони повинні припаркуватися близько до тротуару і допомогти людині на візку сісти в транспортний засіб. Наразі цього ще не було, але ми контролюємо, виходимо рейдами, перевіряємо на маршрутах, дивимося, як правильно паркуються автобуси, тролейбуси. І, звичайно, вже є такі водії, які кажуть, передайте привіт. Ну, ми мусимо заставляти людей бути людяними. Такі комісії і звернення до Чернівецької міської ради від патрульних поліцейських, вони їх чують? На них реагують? Вони дослухаються, вони включають... Чи відписуються відписками? Ні, вони дослухаються, вони включаються в програму дій, але, наприклад, якщо брати про пішохідні переходи, моя особиста пропозиція, немає змісту їх фарбувати, тому що наша бруківка, вона є доволі таки старою, і фарба, ну, вона не тримається на ній, вона має, так би мовити, властивості стиратися. Дуже просто, є біла бруківка. Ось. І вона вирішить дуже багато проблем, дуже багато питань, як одна з альтернатив для, ну, для даного виду проблем. Громадські активісти, ви, зокрема, от на це звертали увагу? Можливо, ви не думали якимось чином спільно долучитися, а теж, об'єднавши свої сили, підказати, якимось чином вплинути, тому що ми бачимо, якщо є позиція, якщо є активність і небайдужість, от пані Любов на своєму прикладі тільки що сказала, Олександр, ви, Григорію, що якщо водій знає, що ти його не пропустиш або не закриєш очі і тебе впізнають, то вже зовсім інша реакція. Не думала над тим, яким чином об'єднатись, можливо, потрібно допомогти, підказати, залучити когось, хто би міг посприяти облаштуванню тих же пішохідних переходів. Останній раз на ДТП, дівчина 19 років, пішохідний перехід, якщо не помиляюсь. Так? Так. На зелене світло. І зелене світло. Тут, правда, напевно, проблема не була в тому, що відсутності... Тут не була проблема, але важливість пішохідного переходу, його освітлення, його облаштування належне. От громадські активісти, ви не звертали на це проблему? Дії часом, так?
звертали, і ви бачили, що перші в тому році, лише в тому році, встановили перші пішоходи, які почали освітлюватись. І самі автомобілісти казали, що набагато краще вже видно, тому що, наприклад, зараз зима, вже казали, набагато скоріше приходить темрява. І ми, коли їдемо, плюс інші зустрічні фари, і ти сам за рахунок світла ти бачиш набагато краще. Але ви можете порахувати на пальцях, скільки пішоходів у нас на даний час освітлюється. Хоча з цим звертались не одна організація, не одна людина до влади, щоб це було майже на кожному. Є петиція, відповідно, зареєстрована, яка набрала вже досить серйозну кількість голосів. На жаль, у нас реагують частіше після трагедії, як було на Воробкевичі, коли, на жаль, сталася трагедія минулого року, здається, коли там ДТП було смертельне, і після того встановили кілька пішохідних і навіть переходів, і навіть освітлюються вони. Але я теж не розумію, у нас з одного боку, там тих скільки там вже в соціальних мережах пише 300 чимось мільйонів на депозитах, і з іншого боку немає можливості. Я не знаю цифру, але я думаю, що це не така велика цифра, щоб облаштувати ці всі ціна людського життя дорожче. Тобто, да, набагато. І перше, про що після трагедії, яка сталася нещодавно, зразу сказали, все, тепер весь проспект буде освітлювати, всі пішоходи. Але знов-таки, повертаючи до слів Георгія, це після того, як стало щось. А хоча про це вже говоримо вже не перший рік. Ну, завжди так робиться. Допоки не вдарить грім, ніхто нічого не робить. І внаслідок цього ми маємо такі нещасні випадки. Внаслідок цього набувають люди інвалідності, або навіть взагалі втрачають своє життя через байдужість, через халатність чиновників. Тому що в цьому місці вже треба було все ж таки щось робити, а не чекати, поки от таке станеться, я так вважаю. І ми наголошуємо на кожному засіданні громадської ради, комітетів доступності, щоб все ж таки почали робити. Там, де роблять зрізи пандусів, не повинні їх маркувати, щоб бачили дійсно водії, що там паркуватися не можна. А то зробили пониження, дійсно водій під'їжджає, він не бачить того пониження. Він зупинив машину і поїхав, і пішов собі. Ти стоїш, чекаєш. Найгірше це стояти і чекати зимою, тому що людина військова, вона не рухається, вона просто примерзає до того візка. І наслідок цього це чергове ампутація ніг, і ампутація рук. Тому треба звертати увагу. Робити це, ці роботи треба виконувати в весняно-літній період, а не чекати, коли буде зима. І, звичайно, зараз ніхто не буде піднімати ту бруківку і іншим кольором закладати то каміння, для того, щоб воно не стиралося. Маркування має бути. Допоки вони перекладуть ту бруківку, маркування по-любе має бути. Якщо воно навіть старається, його треба поновлювати. Але щоб не повертатися, кажуть, не витрачати кошти бюджету, його треба робити нормально, щоб не повертатися до тієї самої адреси. Я згідний цілком, але є одна пропозиція, вона виникла з моїм товаришем Олександром з приводу поєднання, як ви казали, громадських організацій і нашої служби. Якщо чиновники не можуть промаркувати з'їзди для людей з інвалідністю, якщо чиновники не можуть по вулиці Винниченка, коли влітку трапилось два смертельних ДТП протяжністю одна неділя, то моя пропозиція – це громадські організації і патрульна поліція на виявлення водії у нетверезому стані, наркотичному або алкогольному сп'янінні. У місті Києві доволі є активні такі громадяни, які безпосередньо співпрацюють з патрульною поліцією, вони разом зустрічаються і на всю ніч вони виїжджають на допомогу їм. Працюють по такому алгоритму, вони сідають біля нічних клубів, в свої особисті транспортні засоби, виявляють водіїв, починають за ним їхати, телефонують на 102, дають причину і підставу для зупинки транспортного засобу. Потім вони надають свої пояснення від свого імені, що вони бачили, хто був за кермом, якщо водій більш, так би мовити, усвідомлений або він більш юридично навчений, що він думає, що він пересяде, або він якимось чином захоче уникнути, то представник з громадської організації, він надає можливість і вже в судовому навіть полі, якщо ця людина хоче уникнути відповідальності, довести і притягнути її до відповідальності і залишити право кермування.
то така одна з пропозицій. Вона буде доволі таки активною. Тут не потрібно буде особисто зупиняти когось, тут не потрібно буде, як ви казали, в такому гуморному тоні пояснити йому на його мові, хто він і що він. Коли люди будуть в нічний час... Ні, тут мова йшла про... Григорій пояснив, що це спортсмени, його можуть просто побоятися з ним посперечатися. Ну, я розумію. Ну, і... Оце буде доволі такі людей стимулювати і стримувати. А знову ж це особистий час. Ви починали так, з того, що так, особистий так, час. Особистий 10 хвилин або година. А ви зараз пропонуєте всю ніч. Ну, якщо нічого не робити, то ми будемо продовжувати підвищувати статистику. Трагічну статистику. У мене з таких особистих спостережень, тобто зрозуміло, що некоректно було там вказувати поліції, як їй працювати. Да? Тобто вони мають свої там алгоритми дій. Але особисто я іноді помічаю, навіть так жартома можу зауважити, ну, як, або ну, примітку зробити, так, да, стилі, що там не варто, там, як кажуть, ерундою в лапках займатися, тому що я думаю, що теж є пріоритетність, з чим боротися. Тому що ми розуміємо, що в першу чергу треба боротися з тим, що несе загрозу. Да? Тобто от ті випадки, про які, з якого ви почали програму, так? Тобто про це проїзне червоне світло за очевидно небезпечних, тому що стояли інші машини. І на очах великої кількості людей. Да? І плюс, ну, що у нас стає причиною? Як правило, або на червоне світло, або висока швидкість, це завжди майже причина. І давайте порахуємо вас переб'ю, скільки у нас світлофорів, скільки у нас переходів і скільки таких ситуацій, про які ми не знаємо. Так, це і тому я думаю, що треба жорсткіше все-таки боротися з цими, в першу чергу, з тими порушеннями, які несуть загрозу для безпеки, для людей інших. І тут можна, і ми долучимося, і інші небайдужі. Ви готові закликати спортсменів, єдиноборців, ви ваших колег, для того, аби долучитися до такої, скажімо, ну, акції, чи флешмобу, чи як це назвати, до такої, ну, небайдужої позиції, скажімо, аби допомагати працювати вночі, оскільки п'яні водії після нічних клубів, здебільшого, вони роз'їжджаються під ранок і стаються резонансні, трагічні ДТП. Ви готові працювати в ніч, тратити свій час? У мене питання до поліції, так чому, навіщо їм допомога? Ви особисто можете стояти перед декількома нічними клубами, декілька патрулів, і будете бачити, хто сідає. І я можу сказати, що 75% – це вже люди, які на підпитку. Клієнти, так? Клієнти майбутнє. Дуже просто, але тут питання полягає, напевно, поліції, що по якій причині його зупинити? Свідків нема. Так? Є деякі законодавчі, так би мовити, перепони в нашій роботі. Це підстава для зупинки. Їх всього є 9. Я був на попередньому ефірі, ми піднімали питання з приводу наших повноважень, як з цим боротись, що зробити краще. Нам доволі, щоб не залучати вас, щоб ви могли робити свою роботу і покращувати в місті, наприклад, інфраструктуру, а там залучати молодь до цікавих якихось справ. Це потрібна 10-та причина для зупинки. Це одне з перших. Це що, на думку інспектора, він вважає, що водій знаходиться в стані сп'яніння. Я умовно зараз говорю, я не можу такої зараз... Такої причини не прописано. Її немає, вона відсутня. І з цього моменту в нашій службі починаються перепони. Водій починає з нами сперечатися. Ми... Ну, ви ж бачите, що він на підпитку. Ми бачимо, ми можемо і довести це все ви хочете сказати, протоколу. Що сьогоднішні водії дуже добре обізнані своїми правами? Більшість з них. Це ніби і добре з одного боку. Це просто. Дуже добре. Це дуже добре, тому що це дисциплінує нас, щоб ми також розуміли і не, так би мовити, не послабляли свою планку в плані знань. Але виникає інше запитання. Вони, якщо знають так добре свої права, чому вони не поважають права інших? Тут уже особисто до наших громадян питання. Наскільки вони думають про себе, а не про інших. От вам... У мене є до вас запитання. Так, будь ласка. Не перепрошую. Як ви бачите, зараз у місті досить багато парковочних місць для людей з інвалідністю з визначеним міжнародним символом доступності. Тобто вони пропарковані блакитною фарбою.
Але бачите, що є громадяни, які заїжджають на це парковочне місце без відповідного установленого знака на автомобілі, без посвідчення людини з інвалідністю, і залишають свій транспортний засіб, ідуть по своїх, як кажуть, призначеннях, да. Що робите ви в цьому випадку? Тому що я бачу, на центральній площі завжди стоїть машина припаркована на цьому місці. На кафедральній те саме. Викликаємо поліцію, підходять, накладають на колеса блокіратори, на цьому все. Стоїш годинами, чекаєш. На цьому не все, на цьому все, ви розумієте? Я бачила, як біля міської ради, ми їхали якраз з наради, вийшли з наради, і стояв припаркований автомобіль саме на парковочному місці для людей з інвалідністю. Ми викликали поліцейського, так, приїхала патрульна поліція, наклали на колеса блокіратори, водій побачив, що стоять блокіратори, розвернувся, пішов. Ми простояли з телебаченням, Чернівці, по-моєму, було. Ми простояли 40 хвилин, водій так і не підходив. Що було далі, я не знаю. Але наразі мене також турбує те, що працівники з міської ради стоять і фотографують, коли вже є поліція. Але вони самі не викликають поліцію. Розумієте, мене турбує те, чому така байдужість? Чому саме людина у візку має викликати поліцію, а не працівники, які бачать це все з вікон? Може, і взагалі, звернути увагу на це. Да. Взагалі, зараз уже майже місяць діє оцей, да, місяця, з 26 жовтня оцей штраф, який підвищили для порушення, тобто тих, хто порушує правила дорожнього руху, паркування, від 1020 до 1700 гривень. Скажіть, будь ласка, вже досить багато ви людей таких знайшли на цих парковках? Які ви до них приймаєте міри? Готовий відповісти на ваше запитання. Від початку дії змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення винесено патрульною поліцією 33 постанови на водіїв, які припаркувалися на місця для людей з інвалідністю. За вчорашній день було евакуйовано два транспортних засоби на арешт-майданчик патрульної поліції за порушення правил дорожнього руху у даній сфері. За автомобіль, який був припаркований біля міської ради, водій виявився інвалідом, він не хотів прийти. Я вчора був на зміні, і я готовий відповісти за те, що людина пред'явила посвідчення. Тобто ви хочете сказати, що досить часто на машинах немає відповідного знаку? Так. Тут я би хотів звернутися до всіх учасників дорожнього руху, які мають посвідчення людини з інвалідністю, але вони не мають відповідного знаку, який так доповнює її транспортний засіб. Тому що це створює негаразди в першу чергу їм. Вони відповідають на загальних засадах, тому що ми не можемо знати, чи людина є з інвалідністю, чи в неї є посвідчення, і чи вона припаркувалась на своє місце, чи вона є злісним порушником. Якщо ви ставите блокіратор, і людина не з інвалідністю, подальші кроки. Можна домовитися, може проводити бесіду. Не можна домовитися. З нами евакуовуєте всіх. Забираєте всі транспортні засоби. Ми виносимо постанову. Ми даємо, у нас лояльний, так би мовити, процес винесення постанови і притягнення до відповідальності. Давайте більш конкретно. Всіх штрафуєте? Так, точно. Добре. У нас наступне запитання в прямому ефірі, ми слухаємо. Будь ласка, говоріть. Алло, доброго вечора. Так, це мене звати Олексій. І на рахунок вчора, коли проводилися слідчі дії на проспекті, на рахунок того, що збили дівчинку, так, 19 років, там була куча поліцейських, куча машин, і всі бачили, що той час пік був, і регулювати той перехресток, не вчили наших поліцейських. Одна з одного боку махає машинам їхати, другі з другого боку махають машинам їхати. А от ви всі говорите, машини збивають, європейські номера збивають, на таких збивають. Наші прості поліцейські не вміють навіть регулювати перехрестки. Я зупинився, кажу, куди ви мене вигнали на перехресток, як тут є машини. Вона каже, ви знаєте, ви їдьте, я вам махнула, ви їдьте. І ці, що зараз поліцейські говорять, нам треба зробити то, а ми не вміємо то робити. Їх тупо треба заганяти в школу і вчити. Це одне, що можна робити. Вони кажуть, що водії краще знають правила дорожнього руху. Як вони знають краще, гнати в школу, не випускати до того періоду, поки він не вивчить. І тоді, можливо, щось у нас в місті поміняється. Дякуємо вам за запитання. Можете прокоментувати, якщо у вас є бажання? Можемо прокоментувати, звичайно. Можливо,
Водію здалося, що інспектор не досить освічений, але чи завжди водії розуміють знаки регулювальника? За досвід роботи, знаєте, за останні 2 роки патрулювання, майже два роки, завжди, коли ламається світлофор, коли пропадає світло, то стоїть інспектор, регулює рух, і досить досвідчений інспектор стоїть, тому що люди досить кваліфіковані, вони вчилися, вони проходили додаткові заняття, про це громадяни не знають. Ви зараз проходите навчання? Ми вже фахівці, ми вже працюємо. Ну, підвищення кваліфікації, в кожній професії є відповідні курси, підвищення кваліфікації, досконалення професії, у вас це передбачено? В минулому році ми проходили. Так, всі проходили підвищення кваліфікації, були створені додаткові заняття. Тут проблема не тільки у інспекторах, не тільки у водіях. Розумієте, автомобілями керують люди, пішоходи також люди. І усвідомлення того, що коли ти пішоход, стаєш на пішохідний перехід, ти повинен зобов'язаний. Навіть це передбачено правилами дорожнього руху і взагалі сприйняття повинно бути таке. Ти повинен подивитися наліво, повинен подивитися направо. І ти не повинен думати, що водій тобі зобов'язаний зупинитися. Він зобов'язаний зупинитися. Але в першу чергу людина повинна думати про те, що це її життя. Вона керує своїм життям, вона керує своїм першим кроком, другим. І не потрібно одягнути наушники і говорити по телефону, тому що з розумінням і усвідомленням того, що я пішоход, мені повинні зупинитися. Якщо пішоход один іде, от мікрорайон, це також дуже проблемна точка, от не освітлюється часто, великий поток машин у час пік завжди. Тому, коли стоїть один пішохід і розділювальна смуга є досить значною, і коли в темну пору доби він не освітлюється, водієві дуже важко зорієнтуватися, коли людина несподівано вибігає уже з другої частини. Одну частину він перейшов, так, якщо з боку мікрорайону і з боку проспекту вже ближче до колеса. Одну частину він пішов і через кущі, можливо, от в зимню пору доби, так, от, вибачте, в темну пору доби, от навіть зараз, коли дощ, сніг, ну, водієві дуже важко зорієнтуватися, тому що він, у нього зелене світло, він їде, і, на жаль, аварія може статися і в таких випадках. Не тільки тоді, коли водій на підпитку чи не проїхав на червоне світло. Кожен повинен слідкувати. Дозвольте, я ще хочу прокоментувати з приводу запитання слухача. Відтворення ДТП, яке було вчора, воно робилося в цей час пік, тому що це була пора доби ідеальна для відтворення даної події. Ну, можливо, нарікають на те, що ви створили ще більше пробок. Ми були змушені забезпечити для слідчих відтворення даної події, щоб людина притягнулася до відповідальності. Всі були дуже обурені, тому що вони не можуть добратися додому. А і всі одночасно дуже хотіли, щоб притягнули водія до відповідальності. І в мене, може, і питання, так, що в першу чергу ви хочете? Ви хочете, щоб вам було комфортно, чи щоб справедливість була на першому місці? З приводу компетентності наших інспекторів, я надам вам відповідь. Я не сказав, що водії дуже фахові або фаховіші нас. Я сказав, що вони дуже добре знають правила дорожнього руху, і вони починають з нами сперечатися. І в цій законодавчій колізії ми починаємо втрачати час, і дуже важко стає притягнути водія до відповідальності, який є на підпитку. Дякую. Слухаємо ще одне запитання і завершуємо. Будь ласка, говоріть дуже лаконічно. Доброго вечора. Дякую. Вас турбують район Дрізавода, Ігор Григорович. У нас така є одвічна проблема останні приблизно років 40, відколи є на Дрізаводі та автостанція під номером 3. Вулиця Мошинська починається зразу від Галицький шлях, починається вулиця Мошинська, яка йде вглуб до станції Північна. 8 залізничних прогулків. Автостанція зробила собі парковочку безплатну чи зону вістою по тротуарах і по підхати. Розбивається наша дорога, бо вона свого заїзду окремого немає. Розгружає пасажирів тільки з Галицького шляху, звернула і зупинилася. Ми виїжджаємо з залізничних прогулків, ми не можемо виїхати, бо йде на дорозі пряма висадка пасажирів. Вулиця Мошицька там починається. І стоять вони по тротуарах. Самий перший, як тільки повернути в стоп попри Дрізавод на автостанцію, рейс Чернівці-Шепінці стоїть регулярно, ну, років 10 це точно. В міліцію зверталися, ніякої реакції немає. Міліція напроти, де хлібний, де люди стоять поза межами тротуару, таксісти там стоять за бетонними блоками коло стадіону. Міліція там, де тоді журить. Тут неможливо ні виїхати, ні заїхати конкретно.
Ми почули вас ще хвилину, дуже швидесенько. Ще по цьому питанні. Тротуари розбиті, дорога не прибирається, а автостанцію все смітить. І коли кінець кінцем цю автостанцію, яка не міститься вже у своїх рамках, куди то заберуть від нас? І коли камери, всі тротуари, туалет вони не можуть зробити безплатний, бо це є убиточна фірма автобусна. Ми почули вас, дуже перепрошую, але у нас ефірний час просто завершується, і ви озвучите своє запитання, не почуєте відповідь. Що можна зробити в даній ситуації? Як дати раду? Як вплинути? По автостанції? Так. Ну, ви ж чули? Так, я чув. Мені здається, в першу чергу треба звертатися до людей, які надали можливість автостанції там бути. Тобто? Це до нашої міської ради. До, якщо я не помиляюсь, то до департаменту... Там станція давно є, я думаю, що навряд чи це є вирішення питання, треба реагувати на конкретні проблеми. Ну, можливо, потрібно там реагувати більше на конкретні проблеми, які там є, тому що переносити автостанцію, думаю, що це не буде так просто з того місця. Ви хотіли доповнити? Є ще пропозиція в контексті наших цих... Давайте, от ви кажете, що допомога потрібна. От є конкретний випадок. Ви кажете, що треба витрачати час. У вас є номер машини, є Олександр, який готовий підтвердити. Наприклад, доведіть це вже після, і ми потім в соціальних мережах цим поділимося. Є конкретний вказаний факт правопорушення. І крім цього, наприклад, я згадую в резонансний, наприклад, Lexus і на червоне світло проїхав. Що ще треба, якщо в соціальній мережі розміщено відео, де видно, що Lexus, конкретний номер, проїхав на червоне світло. Які ще свідки вам потрібні для того, щоб притягнути до відповідальності і через вашу прес-службу, яка добре працює, повідомити конкретне поіменно, кого поштрафували, конкретне поіменно, кого покарали, а ми будемо це далі розповсюджувати, це буде теж хорошим уроком для інших, щоб не робили так. Ви готові так співпрацювати? Нам потрібен водій. Що ще потрібно, ви сказали? А де гарантія, що це саме та особа, яка керувала тим засобом, транспортним засобом в той день і в той момент? То був номер наш, тому та сама особа. Він буде відповідати, кому він дав машину. Не думаю, що можна знайти людину, кому вона її передала, хто на цій машині, на кого вона зареєстрована, на одного, 5-10 чоловік, і зрештою розібратися. Якщо, як каже Григорій, я думаю, що цим погодяться і наші телеглядачі, якщо один такий випадок довести його до кінця і зробити його показовим, то він спрацює ефектом бумеранга. Просто більшість водіїв задумується над тим. Можливо, знайти законні методи, тому що сьогоднішня наша програма і мета сьогоднішня наша, як законними методами, не кулаками, законними методами вплинути на водіїв. Разом з патрульними поліцейськими, з представниками громадських організацій, з тими ж спортсменами, які сьогодні готові вам допомогти. Разом з громадськими організаціями людей з особливими потребами, з інвалідністю, оскільки ці люди, ви бачите, вони показують свою активну громадську позицію, є прикладом для інших людей, як потрібно виправляти ситуацію. Підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, що в першу чергу змінить свідомість наших водіїв і ситуацію на дорогах? В першу чергу, свідомість може змінити це виховання людей. І виховання їх повинно починатися з сім'ї, з школи. Це дуже філософське, а більш конкретно і сьогоднішнім. Більш конкретно і сьогоднішнім. Їх може перевиховувати, я так думаю, це притягнення їх до відповідальності у більш жорсткішій мірі. Олександра. По-друге, отака от соціальна активність, щоб кожна людина, яка бачить правопорушення, фіксувала, робила зауваження цій людині. А якщо вона так реагує, що вона приймає, що да, я таки це зробив, фіксувати, викидати в соціальні мережі, створювати такі програми, як ваші, щоб ми обговорювали. І в майбутньому, те, що сказав пан Георгій, щоб, можливо, хоча б одне таке відео, одна така фотографія було все-таки показано, що ось, ми знайшли цю людину і її оштрафували. Так, я за те, щоб конкретно доводило якісь, показово доводило до покарання жорсткого, а далі це вже буде працювати. У мене взагалі прохання до всіх водіїв, до всіх тих людей, які порушують правила дорожнього руху. Будьте уважними на дорогах, не порушуйте правил, тому що це може привести до інвалідності або навіть повартувати вашого життя. Ну, на
першу чергу не бути байдужими до себе, тому що порушення навіть елементарних правил, елементарних дрібниць призведе інколи до летальних наслідків. І людина повинна це усвідомлювати, перебуваючи як в статусі водія, в статусі пішохода чи просто перехожого. Я вам дякую. Дякую телеглядачам за активність. Перепрошую наперед у тих, хто зараз на лінії. Можете залишити свої запитання письмово або ж долучайтеся до нашої розмови в наступних програмах або на нашій сторінці. Залишіть їх у соціальних мережах. І пам'ятайте, потрібно бути активними не лише, коли щось стається з вами або з вашими родичами, а бути просто небайдужими завжди і не пробачати порушень ні водіям, ні пішоходам. Пояснювати, доводити. І, можливо, саме це змінить нас з вами. І, можливо, ми тоді будемо констатувати, що у нас статистика смертей на дорогах зменшилася або взагалі її немає. Це все залежить від нас з вами. Дякую, що дивилися. До зустрічі.